Вітаю всіх глядачів Галичини. Це програма «Про головне в деталях». Ми починаємо підсумовувати. Починаємо інформаційний вечір. І починаємо його з такої інформації, адже завтра в Україні будемо визначати День пам'яті, виповнюватиметься 70 років каральної операції «Захід», результатом якої стало переселення майже 120 тисяч цивільних осіб Буковини, Волині та Галичини на північ Радянського Союзу. Власне, про ці сумні події ми поговоримо з очевидцем. Це Олег Антонович Вівчаренко, професор, доктор юридичних наук, заступник директора юридичного інституту Прикарпатського національного університету, доктор права Українського вільного університету в Мюнхені. Вітаю вас, пане Олеже. Дякую. Я сказав, що ви очевидець, але адже вас теж ще маленьким хлопчиком переселили з родиною на північ Радянського Союзу. Щоправда, не в 47-50 році, але, мабуть, запам'яталося для вас. Це була яскрава така сумна сторінка. Скажіть, будь ласка, як це відбувалося і ваші враження, що пам'ятаєте з тих часів? Ну, Юля, ви знаєте, ці ваші слова і такі згадки про це, вони навіюють на сум, мабуть, і сльоза може прокотитись. Тому що дійсно не тільки я один, а багато наших родин, зокрема і з Івано-Франківщини, постраждали в даному випадку. Ну, як постраждали? Є відповідні документи, які чомусь, з яких причин, не знаю, почали нас і мого батька, і всіх називати, що ми батьспосібники. І на підставі є відповідний протокол, зараз я вам дам, ви його зачитаєте, цей протокол. Але, здається, ну які могли бути банспосібники, коли ми відстояли свою незалежну державу, і тепер обзивати, так називати банспосібники, це є образливо. Ну, як я можу згадати ці роки? Звичайно, що мені було 4 рочки, але такі, хоч і мала дитина, але такі злочини, такі недобрі справи, вони в дитині карбуються і до теперішнього часу. Я пам'ятаю, як 31 липня 50-го року, я мешканець Самогринова Горішного тоді був, Тисменецького району Івано-Франківської області, 3-й годині ночі обступили совіти нашу хату, дали півгодини на збір. Представляєте собі становище моєї матері, коли нас троє маленьких дітей, мені 4, братові 6, сестрі 8 рочків, і дати півгодини на збір, як мама це пережила, ну але пережила, слава Богу. Правда, мати, хай з Богом тепер спочиває, але оце, що мати переживали, скільки дійсно неприємності було. Мало того, нас забрали в школу у Гринові, вже почало світати. Ну, люди, звичайно, зійшлись. Багато людей тоді було? Багато тоді зібрали в школу? Ну, у нас 13 сімей були, зібрали з Огрина. І тоді в класі було дуже душно, та й мама так трошки відкрила вікно, мене посадила на вікно, а солдат йшов, вікно закрив, і мені зразу ніхоть збив. І тут же і плач, і кров, і знову плач матері. Так що я жартома говорю, що 4 рочки я воював з совітами. Ну, після того нас на машини в Ямницю, з Ямниці нас перевезли на вокзал Станіславова, а звідти нас відправили у Брошнів. У Брошніві там були бараки, ще коли австріяки, лісоруби, 10 бараків таких було, і нас ці бараки поселили. Тяжке становище і там було, ми там пробули місяць. То комплектували такий склад, всіх звозили туди. Режим був досить негативний такий, практично ночі не можна було вийти на вулицю. Якщо доця чи хтось хотів вийти на вулицю, то стояв цибер такий, котій мати застеляла фусткою. І от такі справи були. Перераховували зранку, і з вечором перераховували. Тяжко було, звичайно. Ну, але що зробиш? І таке треба було пережити. Після місяця, як ми там пробули, нас знову товарняки. І згідно протоколу нас виселили в Іркутську область, Братський район, поселок Стара Стрілка. Там ще тяжчі умови, тому що ми не привикли до того клімату, який є на Сибіру, а там комарі, блощиці, мошка. І знову мати, оберігаючи нас, ночі не спить, покуси страшенні. Ми вставали, то просто не було з кровлю все. Але і це ми пережили. Жили в бараках спочатку, але українець і українець має сокиру, має пилу, і кожен давай собі якусь будівлю збудувати. І так виживали в цьому світі. Там не тільки були українці, там практично звозили з усіх так, тодішніх республік. Особливо багато було литовців. Ми з литовцями дуже гарно так співпрацювали, відношення були досить прекрасні. Вижили, я вчився там до 6 класу. Ясно, що там української мови не було, все російська мова була.
Так що практично я як приїхав сюди, ну, напів, 50 на 50 я розмовляв російською, вдома ми розмовляли українською, а вулиця все ж таки. Власне, вчили. Коли вдалося повернутися, як пам'ятаєте повернення тоді, заслання сюди, як зустріла потім Станіславська область? Знову болюче питання. Воно так є. Бо коли ми повернулися, указом Сталіна було дозволено нам повертатись. Ми повернулись, але ще одна застерега була, що повертатись можна, а приписувати не можна було приписати. Ото ми знову без будівлі, не маючи де жити, то вже в маминої сестри, то в братової сестри, потрошки то там жили, то там жили. Практично їсти не було, що продуктів не було, богорода не було. І один житель села Урино, коли батькові приніс мішок картоплі, то батько був йому завдячний. Але життя пройшло, але кривда була тим, що ми говоримо москалі москалями, але коли приїхали ми і коли наші люди починають тебе обзивати, і матір, і тато, от приїхали бандерівці, це, повірте, це і дуже прикро. На жаль, такі випадки були, але воно і є і тепер деякі люди такі наші поводяться. Можете тепер деколи закинути ці слова. Крім того, коли нас виселяли, то обов'язково повинно бути 4 чоловіка, підтвердити, що дійсно вони підтверджують про те, що батько був замішаний у НУПА. І ці особи були і жили, коли ми з Сибіру повернулися, але батько сказав, не чіпайте їх, бо то таке. Так все стало, каже, і пам'ятайте слова молитви, і прости їм, Господи Боже, ті провини, які і ми прощаємо їх. В даному випадку батько був благородний, почесний громадянин, він любив Україну, казав, не робіть шкоди тому, хто нам зробив шкоди. А так ми і вижили, після 3 років вже дали змогу приписатись, батько вже був поїхав в Кривий Ріг. Там його двоюродна сестра жила, практично вже батькові там надавали квартиру, ми мали вже виїхати туди, але приписали, і так ми залишились своєму Угрину і живемо дотепер. Ну, але ваше майно все конфіскували, відповідно, і та хата, яку будували колись ваші батьки, вона теж підійшла чужим людям. Можливо, в цьому теж була причина потім конфліктів. Скажіть, будь ласка, ви як юрист, от ці злочини радянської влади проти мешканців Західної України, проти українців загалом всіх народів Радянського Союзу, вони засуджені на міжнародному рівні і загалом чи є можливість якась притягнути хоча б до якоїсь історичної відповідальності? Звісно, що ну, я би не хотів сказати, що повністю нічого не згадано. Воно є згадано. Є закон України, якраз це депутати першого скликання, зокрема і Ребрик, коли депутатом то поставили питання про тебе все ж таки визнати. І тоді був прийнятий закон України про реабілітацію жертв політичних репресій в Україні. І це добре, що депутати наші добилися. Це було 14.09.2004 року. І тут написано про надання пільг реабілітованим громадянам. Але тепер давайте прослідкуємо. А чи є ці пільги в дійсності? Закон є, але пільг цих немає. І коли ви згадали, що дійсно що нас висели, то дідова будівля була, будинок дідів був, але нас висели, і цей будинок закупив перший голова колгоспу. Я як юрист, я думав, що я, можливо, відвоюю цю квартиру, але, на жаль, ні, тому що в дійсності це пройшов цивільний договор, договор купівлі будинку. І я провірив, чи є договір, чи є квитанція про оплату, все це є. Якби чогось не було в судовому порядку, можна було повернути. Але тут що характерно, що такі будівлі поверталися, якщо ця будівля йшла під державну установу, дитячий садочок, школу і тому подібне. От тоді репресовано подавали. А якщо пройшла купівля, цивільний договір, продажа купівлі, то ці будиночки не повертає, йде, тепер не повертає. Звичайно, що згідно цього закону було постановлено про тебе відшкодувати якусь певну суму. Але коли я звернувся до мами і кажу, мама, може, давайте поставимо питання, аби нам відшкодували якусь певну суму грошей. Мати подумала і сказала, сину, Україна тільки стала на ноги, а ти вже хочеш, вона тобі відшкодувала. І мати заборонила нам ставити питання про якусь там компенсацію і тому подібне.
На міжнародному рівні? Я би не сказав, що на міжнародному рівні це підтримується. Не дуже це підтримується, бо якщо б дійсно міжнародні організації взяли і допомогли нам в завершенні цього питання, виконанні цього закону, то, звичайно, воно би було. Я простий приклад приводжу. От є в мене посвідчення реабілітовано. І коли де вказано, що реабілітовані безкоштовно їдуть в громадському транспорті. І ти коли показуєш водію, а він каже, у мене 3 чоловіка вже є. Я кажу, я не відносусь, це пенсіонери, а в законі написано, що такі, як я, є не безкоштовно. І от прошу, і я зараз, мені неудобно навіть з водієм сваритися, коли люди дивляться на тебе, і от таке розуміння. Ви ж не виконуєте. Дякую, справді бачимо, що рани болять, історичні рани болять, і тема має живий відгук. Я нагадаю глядачам, що завтра Україна відзначатиме 70-ті роковини з часу початку каральної операції «Захід», каральної операції радянської влади проти мешканців Західної України. Цього дня я закликаю вас піти на могили, вшанувати ваших рідних і близьких, а ми зараз робимо паузу на програму «Вісті», побачимося з вами о 18:10. До зустрічі!